Привіт! В коментарях мене багато питали щодо кліренсу третьої лагуни. Чи достатньо його, який він і як я себе почуваю на поганих дорогах. Тож я вирішив записати це відео, в якому розберу, який саме в мене кліренс, і, в принципі, кліренс на третій лагуні, і як вона себе почуває на, скажімо так, міському бездоріжжі. Тому що робити оффроуд-тест для седану D-класу, ну, це трохи забагато. Якщо брати інформацію з інтернету, то у лагуни кліренс 120, 125, 130 і навіть 175 мм. Це те, що я знаходив саме у інтернеті. Тож, який саме у мене кліренс, і кліренс, в принципі, на третій лагуні, я тобі сьогодні покажу. А також я тобі покажу, як лагуна здолає досить погану дорогу. Цю дорогу я виявив випадково, проїхав, навіть на середині я гадав, що не зможу проїхати. Але після цього я вирішив записати відео, як лагуна проїде по цій дорозі, і я гадаю, що всі питання щодо кліренсу у глядачів відпадуть. Ну а це дорога, по якій я буду підійматися. Асфальту тут немає, вона була залита бетоном і залита дуже давно. Років так 15-20 тому. Стан дорожнього покриття ти бачиш сам. Автомобілі на цій дорозі зустрічаються не дуже часто, так само як і люди. Тож, давай подивимось, як це все вийде. Ну і кілька слів про кліренс. Як я вже казав, в інтернеті можна знайти інформацію про 125, 130, 150, 170 і 175 мм. Тож давай скажу, як воно є насправді. 130 мм ось тут. Це найнижча точка і це упори задніх пружин. Ну а якщо ми кажемо про 170, це все, що в нас попереду, ось тут. Тож, ми маємо 170 спереду, 130 ззаду, тобто кліренс все ж таки 130 мм, але спереду ми маємо 170 мм. На жаль, відео повністю не передає кут нахилу дорожнього покриття, але як бачиш, автомобіль їде досить важко. І навіть коли я здаю назад і натискаю на гальмо, він зісковзує.
і кілька слів про колеса. У мене стоять 17 диски і шини в мене 225 із 55 профілем. Стоять класно і ніде нічого не чіпляє. Ну а наприкінці невеличкий бордюрний тест. Hyundai під'їхав і зупинився. Увага! Майже немає вільного місця. У лагуни є вільне місце і навіть можна трохи заїхати.